вітаємо з України. Традиційно на відкритому новини. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Наша команда продовжує боротьбу на інформаційному фронті, аби ви дізнавались тільки достовірну та перевірену інформацію. Сьогодні 36-та доба війни Росії проти України. Ми мужньо боремося і обов'язково переможемо. Про головні події на цю годину – далі. Сьогодні, 31 березня, ворожі ракети знищили склади з паливом та адмінбудівлі військової частини на Дніпропетровщині. Це сталося кілька годин тому. Внаслідок атаки загинули дві людини, ще п'ятеро тяжко травмовані. Їх ушпиталили. Рятувальники продовжують приборкувати пожежу. Не був спокійним і вечір 30 березня. З боку Херсонщини російські окупанти вперше обстріляли Апостолове. Але за інформацією міського голови Андрія Оси, на ранок 31 березня вони вже відновили лінію електропередач, пошкоджено внаслідок удару, і запустили насосну фільтрувальну станцію. Крім того, вчора ворог обстріляв ракетами Дніпро та Новомосковськ. У Дніпрі влучили в нафтобазу. Там сильних руйнувань зазнали будівля і ємності для зберігання паливно-мастильних матеріалів. На місці й досі працюють рятувальники та силовики. Також пошкоджена автозаправка, яка знаходилася поблизу. Там пошкоджена також будівля значно та ємності двох бензовозів. Внаслідок цього також стався витік палива, але рятувальники оперативно ліквідували даний витік. Все вже під контролем. В Новомосковську також ракета влучила в один із об'єктів. На щастя, загоряння не сталося, і в двох випадках у нас немає ні загиблих, ні постраждалих. Евакуаційний бот. В Україні у Telegram запрацював чат-бот «Собака Евакуейшн 2022-бот» та сайт підтримки для людей, які хочуть виїхати із зон бойових дій або отримати екстрену допомогу. Аби скористатися послугою, необхідно знайти бот у Telegram-пошуці, натиснути «Старт», потім натиснути кнопки «Підтвердіть свій номер» і «Шер» та обрати послугу, яка потрібна – евакуація або гуманітарна чи медична допомога. Крім цього, існує сайт підтримки. Там можна використовувати не тільки інструменти чат-бота, але й звичайні телефонні лінії. Лише в перший день роботи до сервісу надійшло понад 600 звернень від українців. Не ховався за чужими спинами та любив Україну. У Дніпрі провели в останню путь командира танкового взводу старшого лейтенанта Владислава Подобного. З першого дня війни хлопець захищав країну від російських окупантів і загинув у бою на Чернігівщині. Друзі хлопця згадують, він був хоробрим та не боявся висловлювати власну думку. Президент Володимир Зеленський нагородив Владислава орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Дуже хотів бути військовим, дуже хотів, щоб батьки ним пишалися. Навчався в Академії сухопутних військ у місті Львові, закінчив її, брав участь у бойових діях в АТО. Він ніколи не ховався ні за чиї спини, в нього є нагороди, які говорять про його відвагу, про його мужність. Ще з одним героєм попрощалися в Нікополі. 25 березня, захищаючи незалежність України, загинув старший солдат 92-ї окремої механізованої бригади імені Івана Сірка – 34-річний Артем Поночовний. Попрощалися з українським захисником у храмі святого праведного Петра Калнишевського. Проводжали героя в останню путь друзі та близькі. Дівчинка – це близька подруга моєї жінки. Вони в цей день в 6 утра обговорювали. Подали заявление, он рапорт подал командиру на то, что они будут расписываться, ну, они были в отношениях долго, то есть и этот. Вот, и там через час-два командир позвонил и сказал, что его нет. Очень хороший, добрый, отзывчивый патриот своей страны. Два тіла виявили вогнеборці під час ліквідації пожежі у Дніпрі. До служби порятунку повідомлення про вогонь у багатоповерхівці на проспекті Поля надійшло вранці о 5-й. Прибувши на місце, ДСНСники встановили – горить квартира на другому поверсі п'ятиповерхівки. Приборкуючи полум'я, надзвичайники знайшли в одній кімнаті тіло чоловіка 67 років, в іншій – 44 років. Причина займання встановлюється. Пожежу локалізовано о 5 годині 32 хвилини та ліквідовано о 5 годині 41 хвилина. На місці було виявлено два тіла без ознак життя чоловічої статі. На місці працювало два пожежно-рятувальних відділення.
38 гектарів випаленої землі внаслідок 25 пожеж, що сталися лише за вчорашній день. Це результат прибирання місцевих мешканців Дніпровського, Кам'янського, Криворізького, Новомосковського, Нікопольського, Павлоградського та Синельниківського районів. Люди спалюють сухостій, а разом з ним – ліси, будинки і тварин. Надзвичайники кажуть, гасити важко, бо тримається суха погода, тому трава та чагарники швидко спалахують, а вітер стрімко розносить полум'я. ДСНСники вкотре наголошують, спалювання трави шкодить природі, призводить до загибелі тварин. Тому прохають жителів області бути відповідальними та згадати, що сили рятувальників зараз потрібні в інших місцях, у гарячих регіонах, де вони допомагають колегам ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. У Дніпрі на експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві виготовляють протези для інвалідів. Усе безкоштовно. Кажуть, з початку війни в Україні роботи побільшало. Зараз звертаються люди не тільки з Дніпропетровської області, а й з інших регіонів. Про будні підприємства – далі в сюжеті. Цьогоріч протезно-ортопедичному підприємству у Дніпрі виповнюється 75 років. Саме стільки воно допомагає пацієнтам, які втратили кінцівки. Тут виготовляють протези за індивідуальними розмірами, супроводжують пацієнтів і вчать їх заново ходити. Усе це державним коштом. На сьогоднішній день у нас єдине підприємство, знаходящееся в прифронтових областях, маючи стаціонар, первичного обслуживания, то есть первичного обращения, куда человек, попавший в определенную ситуацию, может обратиться и где ему окажут высококвалифицированную профильную помощь. Аби отримати протез ноги або руки, знадобиться довідка про інвалідність. Далі людина звертається на підприємство. Там консультація лікаря, а потім заміри для виготовлення протезу. Изготавливаем протезы нижних конечностей, подразумевают собой бедра, голеня, также ортопедические сапожки, это при ампутации части стопы. При ампутации выше колена, то есть протез бедра, такой вот примерочный протез. А ще тут безкоштовно виготовляють ортопедичне взуття та ортези. Це тимчасовий виріб, який використовують при пологових травмах. Таким образом фіксується на грудній клітці полукорсет, влаживається верхня конечність, верхня кришка ще не доработана. Тобто от зверху буде прикривати для того, щоб ручка не травмувалась липучками. Кожен пацієнт, який потребує протезування кінцівок, спочатку потрапляє у стаціонар. Тут триразове харчування, консультації та заняття з реабілітологом. Піднімаємо 4-6 разів спокійненько, точно так же ножку з протезом. Вже втретє проходить реабілітацію на підприємстві Тигран Тоноян. Декілька років тому через цукровий діабет чоловік втратив праву ногу. За 3 роки міняє вже третій протез і зараз звикає до нього. Каже, спеціалісти тут вчать бігати заново. Спочатку, як став на протез, я думав, не буду ходити. А зараз вже я можу іноді бігати. Не так сильно, але можу бігати. Через стан здоров'я втратив ногу і дніпрянин Віталій. Тут під доглядом лікарів вже тиждень. Звикає до нової кінцівки. Розкажуся, я знаю, от неділю. От так, і то мене там жало, там подогнули, там терло. Ну, от я на костелях, в принципі, вже так от хожу. Аби виготовити такий протез, треба чимало часу, зазначають спеціалісти. Спочатку роблять гіпсову форму, а потім за допомогою вакууму та полімерної композиції виготовляють протез. Після того, як проходить хімічна реакція, ця композиція твердить. От, обов'язково все має відбуватися під вакуумом. Це у нас спеціальні вакуумні установки. І виходить твердий пластик. Це основа. Потім його підкручують для зручності. На весь процес щонайменше тиждень, у залежності від складності. Виготовлення протезно-ортопедичних виробів, які використовуємо ми на нашому підприємстві, застосовується напівфабрикати як вітчизняного виробництва, так і закордонного. На підприємстві виготовляють більш ніж 2000 протезів на рік. Середня ціна одного – приблизно 100 000 гривень. Для пацієнта це безоплатно. Усе державним коштом.
Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Слідкуйте за актуальними новинами на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Бережіть себе та рідних і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Переходьте в укриття. Разом до перемоги. Все буде Україна!